Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Media Inform. Програма «Ми з Михайлом Кацином». Я з превеликим задоволенням представляємо сьогоднішнього гостя. Це відомий політичний експерт український Микола Спиридонов. Микола, доброго дня. Доброго дня, Михайло. Теж з задоволенням поговоримо. Дуже тобі дякую за те, що ти приєднався до етеру телеканалу Медіаінформ. Завжди дуже радий тебе бачити на нашому телеканалі. На жаль, дистанційно, проте, звичайно, в умовах військового стану, в умовах російської агресії нам щось краще і годі сподіватись, тому що дійсно ситуація достатньо важка, особливо враховуючи ракетні удари, які Україна, які Україна перенесла у минулий понеділок, коли Російська Федерація випустила достатньо багато ракет по всій території нашої країни, майже по всій території нашої країни. Звісно, найбільше постраждали Київ, столиця нашої держави, звісно, Дніпро. Отже, Микола, як ти оцінюєш загальний стан політичної ситуації? Яку стратегію Володимира Путіна, російського диктатора, ти вбачаєш? Чи бачиш ти якісь контури стратегії, яку ця людина взагалі просуває? Або його дії, вони не мають жодної систематизації, він керується лише емоціями? По-перше, коли ми говоримо Путін, я би не загострював на ньому як на фізичній особі, я би казав колективний Путін. Тобто це він і його певне оточення. Те, що зараз ми побачили в понеділок, ну, схоже на певну істерику на фронті. Мало що вдається, тому от треба налякати українське мирне населення і будь-якою ціною перейти до якихось перемовин, які там вони називають мирними перемовинами. Але проблема в тому, що в Російської Федерації одразу неадекватна стартова позиція для цих перемовин. Тобто вони не те, що не говорять про те, щоб віддати Донбас і Крим. Вони ще й заговорили, що вони хочуть загарбати також Запорізьку і Херсонську області. Тому, відповідно, вступати в будь-які перемовини на отаких умовах ані українське суспільство, ані українська влада не готові. І, відповідно, ми маємо продовження бойових дій, в яких Збройні Сили України мають досить великі, можна сказати, дуже великі успіхи, але в Російської Федерації залишається дуже багато ракет, тому отаких от тривожних ранків, можливо, ми ще переживемо, на жаль, чималу кількість, хоча там і снаряди можуть закінчуватися, але от подібні обстріли, ну, на жаль, можуть ще бути. Микола, чи вбачаєш ти передумови для революції в Росії? Тому що з історії Росії ми знаємо, що завжди програна війна, вона провокувала революцію всередині російської держави. Чи вбачаєш ти можливість революційного сценарію, якщо Росія зазнає повномасштабної поразки? Ну, я як історик дипломований навіть трошки наважусь тебе підкоректувати, що не тільки програна війна створювала передумови для революційної ситуації, а війна будь-яка. Тому що якщо ми візьмемо Першу світову, то там, в принципі, в 16-му році ще влітку досить серйозні були успіхи в Російської імперії. Був загальновідомий Брусіловський прорив, там вони якусь територію свою відіграли навіть, але все одно за півроку, там навіть трошки менше, в лютому 1917 року сталася перша революція, яку потім стали називати лютневою, і ще там за 8 місяців сталася революція жовтнева. Тому загалом мобілізація, от
Путін дуже довго, колективний Путін, уникав мобілізації, тому що він знав, які це ризики і до чого це призведе у кінцевому випадку. Але він все ж таки на мобілізацію наважився. Це означає, що російська, зокрема, і опозиція стане значно краще озброєна. І безсумнівно революційна ситуація в Росії назріває. Це може привести до того, що Російській Федерації стане трішки не до нас. Водночас, я би застеріг, от в нас іноді говорять, там, наприклад, там помре Путін, чи змістять Путіна, що від цього стане одразу краще, я не впевнений. Тому що дія, знову ж таки, не Путін фізично, а Путін колективний. І вважати, що обов'язково на 100% нам стане краще від зміни там того чи іншого президента Росії, є така надія, що може стати краще, але може краще і не стати. Тобто тут дійсно для того, щоб Росія залишила нас в спокої, то потрібний перелам такий більш глобальний, ніж просто зміна президента, на мою думку. А що ти маєш на увазі? Ну, маю на увазі зміну самої системи влади, тобто, щоб до влади або прийшли умовні ліберали, або навіть умовні, ну, я так пальцем в небо кажу, умовні соціалісти. Але група осіб, в якої немає імперських амбіцій, тобто, щоб вони не отак спали і бачили, як би їм захопити Україну чи там підпорядкувати. Тобто люди, які не мислять там якимись ну, ідеологемами 19-го, початку 20-го століття, коли на початку 20-го століття, в першій половині, то Гітлер та взагалі вважав, що німці – це якась окрема раса, німці, австрійці, інших вони мають підпорядкувати. І отакі були глобальні плани підкорення світу. І зараз от фактично ті ідеології, якими підпорядковується діюча влада в Росії, теж от мають на меті такі наміри розширення території. Ну, про це там Дугін писав, і ще багато хто. Я думаю, що це пересказувати не має сенсу. І повинні прийти до влади люди, які от не мислять питаннями території, бо в Росії території насправді більш ніж достатньо. Це не проблема для Росії там. Не та проблема, яка їх має хвилювати, загарбання, там, наприклад, Запоріжжя, Херсона або Донецька, їх повинна хвилювати щось якісне, а не кількісне. Микола, ти говориш про різні теорії, які фактично російський диктатор використовує для створення ідеологічної рамки своєї агресії. А наскільки варто європейцям взагалі піклуватися про, скажімо так, амбіції диктатора Путіна? Чи, на твою думку, зрозуміли європейці, що це війна не просто України, це війна має дуже серйозні геополітичні наслідки, і Путін він не зупиниться лише на Україні? Ну, різні є європейці, деякі європейці, безсумнівно, це розуміють. Я от часто спілкуючись з поляками, знаю, що багато поляків або готуються до військових дій в Польщі, або готуються до від'їзду, якщо вони не мають моральних сил приймати участь у військових діях. Також є багато представників недалеких від нас країн, Латвії, Литви, там теж багато чого розуміють. Водночас, от якщо взяти там такі країни, як Іспанія, Німеччина, від них війна начебто далі, і відповідно там розуміння у відсотковому співвідношенні менше. Але
якщо все-таки взяти політиків, науковців, які мислять стратегічно, ну, думаю, що їм має все бути вже зрозуміло, бо скільки вже було дзвіночків і у 2008 році події в Грузії, ну, я вже не беру там 90-ті роки, що там в Молдові було, я вже так найостанніше, 2014 рік події в Криму і на Донбасі, тепер ось повномасштабне вторгнення. Ну тут уже якби навіть скептикам має ставати поступово зрозуміло, до чого воно йдеться. А Микола Санна Марін, прем'єр-міністр Фінляндії, вона нещодавно заявила про те, що жодних компромісів з диктатором бути не може, і Росія повинна піти з України. І це дуже важлива заява. Тобто, ми бачимо, що поступово з розширенням російської агресії та з посиленням українського спротиву і завдяки ефективним діям української армії змінюється позиція Заходу не тільки щодо окупованих територій після 24 лютого, а ще й стосовно окупованого, анексованого Росією українського Криму. Отже, як ти гадаєш, чи Західний світ зараз готовий підтримати Україну не тільки у процесі повернення до, скажімо так, уявних кордонів, тимчасових кордонів або ж уявної тимчасового статусу кво до 24 лютого, або ж світ готовий підтримати Україну саме включно з поверненням тимчасово анексованого Росії українського Криму? Тут, як це не парадоксально, нам, можливо, трошки допомогли і росіяни, що коли були проведені ці події, які вони назвали референдумами в Херсонській і Запорізькій області, ну це взагалі була вже стовідсоткова клоунада, тому що референдум в Криму. Ну, він, звичайно, теж був фейковим, він був з вигаданими цифрами, але на Заході, принаймні, деяких політиків вдалося, скажімо, переконати в тому, що там дійсно щось було схоже на референдум. Тобто він отримав, ну, якщо не легітимність, то принаймні якусь таку позицію, що про його легітимність можна дискутувати. Ну, нам це неприємно, звичайно, але от деякі західні політики принаймні на ці результати хоч якось спиралися. То коли пройшло вже те, що пройшло зараз, то стало вже навіть сліпим, стало вже видно, що це фейк, і починаючи з Криму, і от завершуючи оціми подіями. І відповідно вони оцю дуже-дуже хитку, там хай, ну не знаю, одновідсоткову легітимність того, що було в Криму, там в очах деяких політиків, вони навіть це обнулили, звели до нуля. Тому, відповідно, після оцих фейкових референдумів в Запорізькій і Херсонській області вже стає незрозуміло, а чим, власне, Крим відрізняється від іншої території України. Тобто там, ну, такий же був фейковий референдум, як і в Донецьку, як і в Луганську, як і в інших місцях. Тому от я дуже сподіваюся, що нас будуть підтримувати до кінця, але треба вирішувати задачі покроково. От відбулася, наприклад, нова зустріч в форматі Рамштайн. Там посилилося забезпечення України зброєю. Потім відбуваються інші зустрічі. Україна отримує необхідну зброю. Якщо взяти плани Сполучених Штатів Америки, то теж вони вже розписані на багато місяців наперед. Тобто Україна станом на сьогоднішній день отримує допомогу. Можливо, ми там вважаємо, що недостатньо, ми там хочемо більше, ми, можливо, хочемо стратегічні бомбардувальники, але принаймні цієї допомоги виявилося вкупі з героїзмом достатньо, щоб вже почалося активне звільнення наших територій. Відповідно, будемо сподіватися, що допомога буде лишатися на такому рівні, що Збройні Сили України будуть
просуватися, хоча би зі втратами. От я поніс теж втрату на цьому тижні. Загинув мій одногрупник по історичному факультету, тобто багато гине, зокрема, і знайомих під Херсоном, але та ціна, яку ми готові платити, і Збройні Сили України просувається. Тому от станом на сьогодні немає якби ніякої такої тенденції, щоб Захід перестав нам допомагати зі зброєю. Поки що, от навіть рівень підтримки збільшується. Економіка, безумовно, є дуже чутним таким питанням для України в умовах російської агресії. Звісно, нам допомагає Захід. Ми бачимо, як Захід достатньо суттєво підтримує українську економіку, напряму, фактично субсидуючи витрати державного бюджету України. Тиждень тому був призначений новий керівник Національного банку України. Ним став достатньо відомий український економіст-політик Андрій Пишний, хто є достатньо фаховою людиною, оскільки він очолював Ощадбанк України протягом тривалого часу. І, звісно, НБУ дуже важлива інституція, тому що вона забезпечує не тільки стабільність економіки, а й передбаченість курсових коливань. Як ти оцінюєш це призначення? Ну, я трохи знайомий з паном Пишним, наче в мене не виникало ніколи сумнівів в його фаховості, тому будемо вважати, що це призначення позитивне, що воно в правильному напрямку. Безсумнівно, Національний банк України зараз в дуже складній ситуації, тому що тиск на національну валюту, ну, дуже високий. Враховуючи цю всю ситуацію, що дуже багато українців змушені були виїхати, дуже багато втратили роботу, враховуючи, що йде обстріл нашої інфраструктури і знищення багатьох будинків українців і знищення фізичне багатьох українців, то начебто я вважаю, що те, що ми бачимо, вал курсу національної валюти там з 27-28 гривень за долар до там 41 умовно гривні, то це більш-менш, скажімо, національна одиниця наша тримається, і загалом економічна система. Ну, звичайно, ми маємо проблеми. Ми не могли не мати проблем в нинішній ситуації, але стипендії, зарплати виплачуються, катастрофічного обвалу ми все ж таки не спостерігаємо. Тому от задача пана Пишного втримати економіку бодай на тому рівні, на якому вона знаходиться зараз. Ми можемо мріяти про зростання, але ну це фантастично складно в даних обставинах. Тому от сподіваюся, що він це людина, яка от з цим завданням впорається, що ще лишається. Добре, у мене буде до тебе таке останнє питання. Воно буде стосуватися саме питання вступу Білорусі до війни. Зрозуміло, що Білорусь, вона особливо диктатор Лукашенко, оскільки він не спирається на народ Білорусі. Він є самопроголошеним президентом Білорусі, диктатором Білорусі. Він спирається на позицію Путіна, проте він намагається якось маневрувати. Розуміючи, що він може стати жертвою Путіна або ж людей, у разі, якщо Білорусь вступить у війну, зрозуміло, що це може призвести до революції внутрі Білорусі, тому що позиції Лукашенка вони є хиткими навіть без участі Білорусі у російській агресії проти України. А як ти вважаєш, чи побачимо ми Білорусь частиною, активною частиною російського агресивного плану проти України?
Лукашенко намагається якось упиратися, і хоча ми з багатьох ЗМІ вже читали, начебто Білорусія вже повністю вступила. Ну, по факту ми бачимо, що Олександр Григорович, ну, намагається ще якось, як то кажуть, пропетляти, хоча він і так вже, ну, якщо відверто казати, напрацював вже на шибеницю, але він намагається хоч якось опиратися, тому принаймні я сподіваюся, що повноцінний вступ Білорусі у війну відбудеться не швидко. А підрозділів боєздатних там не так і багато. Кажуть, що приблизно може 10 тисяч осіб десь готові воювати проти України на стороні Республіки Білорусь підготовлених. Ну, звичайно, це теж не подарунок для наших збройних сил, бо ще буде 10 тисяч загарбників, але начебто навіть критичного може нічого і не статися, якщо він і вступить у війну. І зараз війна вже буде зовсім іншою. Тобто, якщо 24 лютого досить швидко окупанти дійшли там до Гостомеля, потім до Бородянки, Бучі, Ірпеня, то зараз українські збройні сили готові дати бій прямо на кордоні. І є підстави сподіватися, що дуже далеко від цього кордону просунутися білорусам не вдасться, бо Київська область, також як і Волинь, ну, вона взагалі дуже незручна для загарбницьких дій. Там багато і лісів, і гори, і ріки, і чого там тільки немає. Тобто там загарбників ніхто не чекає, включаючи саму природу. Тому от готуємося все ж таки і до цього ускладнення, чим пізніше воно станеться, тим краще. Ну і якби сподіваємося, що це не буде мати якоїсь аж фатального для нас характеру, що якщо ми відбиваємося від Росії, ну, ще таку невеличку країну, як Білорусь, ну якось теж зможемо відбитися, тим більше, що досить велика кількість білорусів насправді і на нашій стороні воюють. Наскільки я знаю, є цілий батальйон там далеко не. Ну да, далеко не всі якби згодні от з такою політикою проти України воювати. Багато хто готовий воювати і за нас. Микола, я тобі дуже дякую. Я дійсно скучив за тобою в ефірі телеканалу. Я в етері телеканалу. Я тобі дуже вдячний, що ти, незважаючи на свій достатньо насичений графік, ти знайшов час та приєднався до етеру телеканалу «Медіаінформ». З нами був Микола Спиридонов, відомий політичний експерт в Україні. Бережіть близьких, бережіть себе, і все буде Україна. Дуже дякую тобі, Микола. Дякую за запрошення.